Перекладаємо. Quand – коли, папа – тато. А demander – це дієслово demander – запитувати, стоїть в минулому часі. Апостроф означає мене. Demander de faire quelque chose – попросив щось зробити. Між дієсловом, яке йде наступним, і дієсловом demander стоїть прийменник de. Це дуже важливо. Accompagner – супроводжувати. Апостроф означає його. Au procès – на суд. De Pierre Régnier – refusé. Refusé – відмовляти. D'emblée – миттєво. Je ne voulais pas assister. Vouloir – судячи з закінчення, час називається imparfait – заперечення. Assister au. Правильно сказати assister à. А – accent grave. Це бути присутнім на. Але у нас тут стоїть артикль злитний перед словом poser. Poser. D'un journaliste. De, прийменник de, дорівнює англійському of. Un journaliste que je ne connaissais pas. Журналіст, якого je ne connaissais pas. Connaissait – це connaître. AIS показує, що це imparfait. Заперечення. Même si, навіть якщо. J'avais, bien sûr, compris. J'avais compris. Плюс que parfait, дієслово comprendre – розуміти. Bien sûr, звичайно ж, конечно, російською мовою. А вже ж. Qu'il était, що він був. Закінчення imparfait, дієслово être. Question – запитання. Il est question de. Це проблема кого, чого. Не це запитання кого, чого, а це проблема когось, стосується когось. Камерун – це така країна Камерун, чоловічого роду. Ви бачите, бо немає закінчення «е». Прийменник «de» означає «of». І d'un reportage. І репортаж. Репортаж qu'il avait, який він avait réalisé. Плюс que parfait дієслово réaliser. Реалізувати. Précisément. Абсолютно зрозуміло. Чітко. Là. Там. Où. Де. Toute la famille de. Вся родина кого? Папа. Habite. Живе. Dans. Всередині. Une plantation. Плантація. De palmier à huile. Пальма оливова. Malgré tout. Незважаючи ні на що. Je ne me sentais pas. Я, заперечення, себе відчував або відчувала. Très concerné. Мотивований. Concerné має закінчення «е» жіночого роду. Значить, мова йде від особи жіночого роду.
Папа a dû, повинен був, insister, наполягати. Le tribunal a diffusé. Суд поширив. Le reportage radio. Радіорепортаж. Du journaliste. Du of англійською мовою. Et je senti. Я відчула. Або я відчув. Mon cœur. Моє серце. S'élancer. Серце забитись. Тобто серце почало швидко битися. Dans ma poitrine. В моїй. Це буде груди. У французів ma poitrine однина. Tout à coup. Раптом. Sans. Без. Que. Слово, вислів sans que вводить субжунктив. Ось субжунктив soit. Це дієслово être. Soit préparé. Приготувалась. Зверніть увагу, це жіноче слово, бо ми маємо субжунктив passé, у якого допоміжний être стоїть субжунктив, і після нього стоїть participe passé, який узгоджується з підметом. Підмет буде «je» жіночого роду, тому ми маємо допоміжний être, а потім participe passé узгоджено з підметом, тобто «e» на кінці. Тепер детальний переклад. Je mis soit préparé. Я до цього приготувалась. Sans – це як заперечення. Тобто я не приготувалась. Nous étions. Ми були. Sans – знову заперечна частинка. Nous déplacer. Ми переміщаємось. Sous les palmiers. Під пальмами. А huile. З оливою. Пальми оливкові. Du Cameroun. Quelque part. Десь. Au nord. На півночі. Au nord de означає на півночі від. І тут місцевість. Яунде. Місце Яунде. Місцевість Яунде або місто Яунде або якась, не знаю, село Яунде. Je ne sais plus. Я не знаю більше. Combien de temps? Скільки часу? Le reportage a duré. Passé composé дієслово durer, тривати. J'ai reconnu, reconnaître, розпізнавати. Passé composé дієслово reconnaître. Le froissement des herbes. Коливання трав. Quelques voix. Кілька голосів. Des accents. Акценти або наголоси. Le silence. Тиша. Entre les mots. Між словами. Ma tête. Моя голова. А tourné. Повернулась. Légèrement. Легко.
Quand, коли, quelqu'un, хтось, а raconter. Дієслово raconter розповідати, минулий час, passé composé. Combien, скільки, la société, це така організація або фірма. Rollo, назва фірми. Avait mangé. Дієслово manger стоїть в plus que parfait. La forêt. Ліс. Pour ériger, щоби ériger, встановлювати, заснувати. Des plantations. Плантації. Quadrillon, розбиваючи на квадрати. Toute une partie de, всю частину. Le pays, країна або край, або місцевість. De lignes, лініями. Horizontal і vertical, горизонтальні та вертикальні. De palmier, пальми. Badigeonner, наповнені, переповнені. D'insecticide, інсектицидами. J'ai fermé, дієслово fermer, закривати, passé composé. Les yeux, очі. Pour écouter, щоби послухати. La suite, продовження. Les rivières, річки. Empoisonnées, отруєні. Les peuples pygmées, племена пігмеїв. Бажєлі, це назва народності. Privé de, позбавлені чогось. Leur terre, їхні землі. J'ai ouvert, дієслово ouvrir, passé composé. Les yeux, очі. Et je ne les ai plus bougés. Дієслово bouger, ворушити. Заперечення, підмет я. Les, їх. Plus, більше. Jusqu'à ce que, до тих пір як, papa apparaisse là. Тато з'являється там. Devant, перед, le tribunal. Je m'enroule, я себе закручую dans mon écharpe, в мій шарф. J'écoute papa, écouter, слухати. Sa voix douce, його голос, тихий, спокійний. Ne tremble pas, не тремтить. Il affirme, він робить висновок, que, що le journaliste n'a rien inventé. Заперечення, rien, нічого. Inventé, придумати. Винаходити. Que, що son reportage, його репортаж, et même, є навіть, en dessous,
під de la réalité, реальність. Qu'ici, що тут. On n'imagine même pas. Підмет on не уявляє навіть ce que, те що, les gens endurent, люди проживають, терплять. L'avocat, адвокат, de Rollo International, назва фірми, tape, стукає, nerveusement, нервово, contre son pupitre, по своєму. Pupitre – це такий стіл, трошечки нахилений, на того, хто сидить за цим столом, як старовинні парти. І se penche, і нахиляється sur l'épaule, до плеча, de papa. Il prétend, він наголошує, qu'il a vu, що він бачив, tout le contraire, все протилежне, зовсім протилежне, que les hélicoptères, що гелікоптери, вертольоти, de Rollo International, цієї фірми Rollo International, l'ont déposé partout. Partout – це всюди. Його провезли. Et que ce qu'il a observé, те, що він observé, це дієслово першої групи, подивіться, будь ласка, переклад самостійно, ne ressemble pas. Заперечення дієслово ressembler. Це дієслово першої групи. Подивіться уважно, самостійно. Pas du tout. Зовсім. Ressembler à. А це на. Ce que papa raconte. На те, що тато raconte. Це дієслово raconter першої групи. Подивіться самостійно переклад. Papa ne recule pas. Тато не recule. Подивіться самостійно переклад. L'agitation de l'avocat. L'avocat – це адвокат. L'agitation – це агітація. Ne l'intimide pas. Заперечення дієслово intimider. Подивіться самостійно. Це дієслово першої групи. L'apostrophe означає його. Ni les regards. Les regards – це погляди. Але тут заперечення. Que les dirigeants, що керівництво, керівники, de Rollo, braquent, наставляють, à présent, зараз, sur lui, на нього, comme des armes, як зброю. Tu risques quoi? Quoi – це що? Tu risques, risquer – дієслово першої групи. Подивіться самостійний переклад. Papa. Je lui glisse. Я йому. Glisse – це дієслово glisser. Перша група, подивіться уважно.
dans l'oreille. Dans – це всередину, l'oreille – це вухо. Il me prend – він мене бере – par le bras – за руку. Un jour ou l'autre – один день або інший. Il faut que – треба, щоби. Les choses – речі. Change – це субжунктив, дієслово changer. Перша група. Прошу подивитися самостійно. Et voilà.